Всім привіт, друзі! Ви на каналі Дика Природа. Сьогодні вийшли на полювання на великий став. Заходили до нашого місця. Тут багато коропів. Наш яхтер'єрчик, ну покажи його. Красавчик наш. Чисто красавчик. В воді ловив коропів, аби за ними ганяв. 3 коропа нам зловив. Отаке в нас сьогодні полювання буде. Зараз стоїмо далі, вечірня зорька. Літають качки вже навіть відстрілялися. Отак от полюємо. Як тер'єрчик, наш малюк взагалі красавчик. Чисто достав 3 коропа, зловив живих. Ну що, будемо полювати, будемо манити маночками, тут таке круте місце. Малюк ловить коропа. Не надо, не стріляй. Ззаді малюк. Малюк, на. Малюк. Возьми. Коропа лови. О. А бляха тікає, да? А це болото, він не може, а? Тільки хоче. Чуєш, може лупнути, чуєш? Стрельнути? Якщо він буде... Не надо нічого стріляти. Разово. Не знаю. Я ще один летів. Ще один. Та ви ідіотесь, не собака. Опа. Давай, подай. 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 За хвоста хвати. Зараз він не зловить, диви. Подай, молодець. Знімай. Подай. Подай, малюк. Ще на такі рибалці не був. Подай. Я тобі кажу. Ось вам і короб на 1,5 кілограма. Подай, малюк. А ви? А забереш ти в нього його? Зараз він винесе, головне, на берег. Подай. Тільки відійдіть, не підходьте, хай він зливить. Знімай. Малюк. Оце рибак. Нема. Я заберу. Фу, малюк, фу. Я заберу. Забирай. Оце красава, сука, блядь. Корпа визвай. Малюк, дай сюди, дай. Давай сюда, малюк, подай. Подай, кажу. Та ні, просто стійте на місці, далі не йдіть. Все окинув, блядь, що окинув. Давай. Все, він його. Ага. Є, Ну такою він ще охотою не займався. Ні, не візьме він його. Не надо, Вовка. Вон цей лежить ближче. А це вже завтра з будки не вилізе. Стрельнути, бо він цей, зараз просто буде... Стой, зараз сюди буде. Це йдемо. Зловив? Подай. Подай, малюк, подай. Подай, малюк, подай. Треба раніше заморити ці малюк. Подай, малюк, подай. Просто стійте на місці. Він зараз кудись його винесе. Головне, щоб на березі. Взяв. Плечу. Це собака. Універсальний, блядь. Подай. Що
Що качки, блядь, що, блядь, кабани, що кози. Оба рибами. Носить все. Держи рибу. Подай, Малюк, подай. Не витяжка. Подай. Подай, подай, подай сюди. Тяжко по болоті. Капець молодець. Це собака. Давай, подай, подай, подай. Ти чоботи розкачувати? Де забирай? Ага. Забереш. Дай, малюк, дай сюди. Подай. На. Подай мені, подай. Ой, хтось це перехитав. Де тут зараз блядь, топлюсь? Не, що буде розкачати? Що там, збілі, що там? Одна, да, чітко. На берег впав? Бляха, так хорошо зайшов. Так, Парафір. забираю вже. О. Забери в другу сторону. Переверни голову. А, Нас это 70. Я знімаю. забери в другу сторону. Мам, собаку візьми. Молодець, молодець, це На ти. робочі. То ж візьми собаку, кажу. Це все ти, молодець. Нормально? Лапками доверху. Да. Малюк, короче, у нас сьогодні молодець, отличився. О. В лучшу сторону. Відмітимо його. Це все він. Ставте лайки. Да. Малюку, ставте лайки малюку. Він На п'ятерочку. Майкл Джексон віддихає.